по суті, автоматизуємо і даємо, вивільняємо час для вчителя, для його розвинення, для його реалізації як вчителя, а не як документовода. Також ще одна з важливих, таких важливих аспектів – це все ж таки перехід від того паперової роботи до цифрової. Ми це в таких колах в своїх айтішних називаємо «збережемо ліс». Тобто це можливість все ж таки заощадити на витраті на цей папір. Також ми багато часу зараз витратили і витрачаємо на саме аналітику, на аналітику, яка завдяки тій інформації, яка є в системі, ми можемо проводити.